Другая сторона. Слідчим управління Головного управління Національної поліції в Харківській області разом з ОБЗПТЛ ГУНП в Харківській області під процесуальним керівництвом Харківської обласної прокуратури здійснюється досудове розслідування по кримінальному провадженню за фактом забезпечення дій по заняття проституцією іншими особами. В ході досудового розслідування встановлено, що до вказаного кримінального правопорушення причетна група осіб, які входять до складу громадської організації Міжнародний комітет захисту прав людини. В ході проведення негласних слідчих розшукових дій було встановлено, що до вказаного правопорушення причетні 6 чоловіків, мешканців міста Харкова, які на території Московського району займалися сутенерством по відношенню до жінок, які займаються проституцією. В січні 2021 року в ході проведення обшуків було затримано фігурантів вказаного кримінального правопорушення, яким повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи. Вказаним особам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України, тобто сутенерство. На даний час встановлюються інші можливі епізоди їхньої злочинної діяльності.